Людина усе своє життя може присвятити різним заняттям. Перед нею відкриваються нові двері і відкриваються нові можливості. Як же ефективно розподілити усе, що є у вас? Саме з цим питанням ми от якраз до Володимира Цвелиха, тренера особистісного розвитку людини, мотиваційного тренера, і звертаємося сьогодні. Доброго дня, пане Володимире. Добрий день. З приводу того, що у людини є, у неї дуже великий потенціал завжди, у кожної людини. І ми про це будемо говорити завжди. Людина може все. Але не всі люди можуть використовувати так свої можливості, як би цього хотілося. То якраз для того і потрібен мотиваційний тренер, який може вам розповісти, що є у вас і чим ви можете скористатись. З приводу особистісного розвитку, то над чим потрібно працювати і що це таке взагалі? Насправді, в ідеалі, щоб людина сама для себе стала мотиваційним тренером. А ще краще, щоб вона себе не скільки мотивувала, а сама себе вміла надихати на ті чи інші речі, які їй цікаві. Оце найкраще. Якщо в неї це не виходить, то дійсно існує ціла інфраструктура, індустрія, яка направлена на те, щоб людей зробити ефективними. Що це значить? Ефективний в чому? Для себе чи для суспільства? А що є потребою людини, який напрямок її цікавить, в тому напрямку можна її просто зробити ефективнішою. Тобто тренер по танцям зробить людину ефективною в танцях, якщо їй це важливо. Да? Тренер по йогі зробить людину кращою в цьому напрямку. І все. Це дуже просто. Зрозуміло, що сам там з телевізором, з Ютубом, да, ти можеш досягти якихось успіхів у розвитку, але якщо в тебе буде класний наставник, який буде контролювати, який буде направляти, звичайно, можна більше добитися успіху там в карате, да, чи в тхеквондо. Угу. Це зрозуміло. Знаєте, багато зараз є таких практик, які допомагають людині змінити себе. Ви повинні бути успішними, ви повинні знайти своє «я», ви повинні зробити те і те, і те. І дуже багато рекомендацій, як і що ви повинні зробити. Але людина, коли починає себе змінювати, вона розуміє, що вона себе втрачає якийсь час. На що потрібно звертати увагу? Як потрібно себе змінювати, але змінювати так, щоб було комфортно вам? Ну, там було таке слово «ви повинні». Так. Повинні кому? Тому що в слові «повинні» є провина якась, чи вина перед кимось. Ну, повинні. Якщо людина сама вважає, що для неї це важливо, і вона може це зробити і хоче це зробити, вона йде в цьому напрямку. А насправді, ну, ніхто нічого нікому не повинен до того моменту, поки він сам себе не наділив цією провиною перед кимось і цими зобов'язаннями. Що стосується розвитку, да, ви повинні бути такими, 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 ще якимись. І люди, ви кажете, змінюють себе. А навіщо себе змінювати? Ключове і найголовніше, що людина може зробити з собою, це бути собою. А людина завжди кимось являється, хоче бути на когось схожою, да, в неї якісь там ідеали, на які вона хоче себе прилаштувати, щоб виглядати так, як якийсь її ідеал. І при всьому цьому вона втрачає себе. Не треба бути ні на кого схожою, вже всі є. Да? Будь собою, інші ролі зайняті. Тому найкраще – це дозволити собі бути собою, говорити те, що відчуваєш, говорити те, що думаєш. Навіть якщо воно комусь не подобається, навіть якщо хтось не згоден з тобою на 1000%, але говори, як відчуваєш на даний момент. Якщо ти зміниш свою точку зору через декілька хвилин, скажеш інше, але на зараз саме це є правдою. Але людина, в більшості люди бояться, да, сказати те, що думають, сказати про свої почуття, да, про свої плани, про свої мрії. Чому? А хтось щось з усім зробить. Краще нікому нічого не скажу, а вже потім хай усі побачать, да, який я молодець. Ні, це страхи. Страхи. А то виходить, що страх керує людиною? Звичайно. Страх – це у Талтеків ворог номер один. Більшість людей з ним не можуть справитись. Але ж він не просто так виник, і з ним, мабуть, дуже важко жити. Якщо ви знаєте, що ви втратили, наприклад, близьких друзів. От ви щось сказали, чи ви висловили свою точку зору. Дуже багато таких є випадків, коли люди між собою, навіть сусіди, чи там навіть брати, не можуть знайти спільної мови лише тому, що один з них вважає так, а інший інакше. Тобто це людина, яка не хоче змінювати себе або підлаштовуватись під суспільство, чи під когось іще. Друга втратити неможливо.
Просто була якась ситуація, в якій з'ясувалося, що не було друга, а людина була в ілюзії, що друг був. Якщо це друг, він не кине ні з яких обставин. Яким би не була розмова, якою б вона не була, да, гарячою, можливо, нецензурною, можливо, це такі речі, да, від серця, скажімо, можливо, в гніві чи в злості, але вони щирі. І друзі один одного зрозуміють, навіть якщо вони навіть поб'ються, але вони залишаться друзями. А якщо був якийсь мікроконфлікт, хтось когось десь не зрозумів, і все, і люди навіки залишили один одного, це не була дружба, будемо чесними. Я якраз до того і вела, що якщо ви в той час, коли висловлюєте свої погляди, якщо ви сам собою є, і ви в той час втратили когось із ваших близьких, із оточення, ну, значить так треба, мабуть. Інколи це просто ціна за своє місце у цьому світі. За відвертість? Так, да. Це за ціна за ВСВ. У чесності є своя ціна, да, але є свої призи. І у брехні так само є свої призи, є своя ціна. Вам буде спокійніше, якщо ви зможете бути собою. Але втратите, можливо, щось. Ну, знаєте, у Всесвіті нічого неможливо втратити. Воно все є і воно завжди поруч з нами. Втрата – це ілюзія. Все, що у нас є, воно тимчасове. Квартири, машини, діти, вони приходять в наше життя і потім ідуть далі. Да, ми змінюємо, ми продаємо. Цей світ, він динамічний. Ми або прив'язуємося до чого і думаємо, що це моє і навіки. Ні, воно все не наше. Все не наше і все тимчасове. Орієнтація на успіх. От зараз саме з таким мотивом працюють люди. От треба бути успішним. Що вкладається в це поняття найчастіше? Ну, треба, да, конфлікти між людьми виникають, тому що вони не договорились про значення слів. Що є успіх? Для когось успіх, саме визначаючи його силу, да, можна зрозуміти, що для когось успіх – створити компанію Tesla, наприклад. Угу. Для когось успіх – це туди працевлаштуватись, в цю компанію, величезний успіх. Для когось купити цей автомобіль – успіх. Для когось ремонтувати цей автомобіль – це успіх. Я Теслу ремонтую, да, я… Ніхто таке не ремонтує, а я ремонтую, да? Там інші, ну, механізми трошки. Да? Тому це його успіх. А для когось успіх – це Ланос купити. І ми не можемо однією тією ж лінійкою міряти всіх людей. Те, що для цього успіх, і він, це мрія його всього життя, можливо, цей Ланос. А для когось Тесла – це не успіх. Він може їх 100 купити. Це не його успіх. Тобто успіх не вимірюється грошима, це раз. Успіх – це така складова, де… І індекс щастя є. Чи щаслива людина? Да? Чому? Успіх – це у більшості виглядає як фінанси, кар'єра там, і все це. Ні. Ісус Христос був успішним? Ну, скоріш за все так. Його знає все людство. Але приймають його питання, чи не приймають, але це успішна людина. Як його успіх завершився, всі знають. І… Є такі антигерої, да? Ну, світового рівня антигерої, да? Які там створили Другу світову, як вони її створили. Це успіх, це велика логістика, це великі там воєнні досягнення. Але чим закінчився цей успіх? Стати президентом – це успіх, да? Тема політики. У нас їх уже багатенько було, більше 5. Але чи успішні ці люди, тому що вони стали? Да, можливо, вони вирішили якісь свої фінансові, да, потреби. Можливо, вони вирішили якісь фактори впливу і бажання впливати, да, фактор влади. Але чи можна назвати їх успішними? Кар'єра деяких закінчилась дуже сумно. Чи успіх це? Да? Чи є щастя на душі у цієї людини, коли вона сидить на цій посаді? Взагалі. Чи там просто з кожним днем збільшується кількість морщин на обличчі? Це правда. Успіх. Насправді… Чим ми міряємо його? Так. А здоров'я – це частина успіху? Ну, треба, щоб людина мала в цілісності, мабуть, усе те, що їй приносить задоволення, і те, з чим вона може жити далі, і як розвиватися. Питання так, номер насправді. Один – до себе. Я в гармонії сам з собою. Це кожна людина, нехай себе запитає. Я в гармонії в стосунках з дружиною, з дітьми, з чоловіком. Я в гармонії з тим колективом, де я працюю. Чи я в гармонії з суспільством? Да? Чи мені спокійно на душі? Якщо там є якась тривога, якась образа, щось не так, щось турбує. Дисбаланс, це дисгармонія. Це перші ознаки того, що щось не так відбувається. Хоча посада може бути мера, а на душі важко.
Тому мільйон в кармані, там величезні будівлі – це не є критерій успішності. Да? Художник, який, можливо, дуже якісно і гарно малює, і він реалізовується в цьому. Да, можливо, його не знає сьогодні ніхто, як колись не знали Ван Гога, Далі, да? А потім це щось коштує. Да? Вже після того, як люди. Так, при житті вони навіть не були успішні. Зараз, ну, мабуть, всі скажуть, так це успішні люди. У них би спитати, да, коли вони були живі, ну, вони чи вважали вони себе успішними. Переважна кількість тих людей страждали тоді, коли вони малювали. Ну, це частина життя, страждання. І не мали потім реалізації. Тобто, що таке реалізація? І визнання. Ще більше визнання, мабуть. Коли ти щось робиш, то ти очікуєш, що будуть тебе сприймати, будуть твоїми картинами милуватися. А коли тебе не визнають, коли твою творчість не вважають цінною, от то, мабуть, дуже не визнає важко. Хто? Суспільство. А чи може суспільство оцінити те, в чому воно не розуміється? Ось так. Найкращого художника може оцінити хоча б художник. А всі інші, у них просто буде своя думка, мнєніє, на предмет того, як він малює. І хтось може сказати на Сальвадора Далі, я таке можу малювати сам. Нема питань, намалюй і продай за таку суму. Так, і лише через 100 років ми знаємо такі приклади, коли от те визнання приходило, але то вже було пізніше з іншим суспільством, бо воно змінювалося. Яке оцінило, так? Оцінило, як так, бути воно тут, да? Оцінило. Як бути тут і зараз. Ну, ми повертаємося знову до того, що ну, успіх. Є те, що є успіхом для дитини в дитячому садочку. Да, і це розказати вірш якісно, і всі аплодували. Це успіх уже на тому рівні. Да? А є успіх там десятикласника, чи випускника, чи студента. І все це постійно змінюється в динаміці. Да? Успіх – це і фізичний розвиток, це інтелектуальний розвиток, який у дитини інтелектуальний, але у більш дорослому житті це все переходить в професійну сферу, да, самореалізації. Чи людина щаслива від того, чим вона займається, як вона це робить, чи вона йде на роботу, тому що ну, це такі золоті кайдани. Платять багато, мені воно все не подобається, воно мене дратує, але якщо я звільнюсь, я втрачу це. І вона на цій роботі, тому що є цей крючок. За ці кошти, да? Треба ж якось там дітей, сім'ю, да, побут і все це накривати. Але щастя немає. Це не та робота, яка надихає. І де внутрішнє вигорання? Скоріше за все, людина займає не своє місце. Піде туди, куди кличе серце. Це справді дуже, там щастя. Дуже там гарний успіх. Такий посил, коли йти треба за покликанням, за тим, що тобі подобається робити в житті. Але ж дуже часто людина повинна заплатити іншу ціну за те, що вона повинна може робити. Я не буду використовувати це слово. За те, що вона може робити те, що їй хочеться. Ну, по-перше, ми всі дуже талановиті в чомусь. Кожен в чомусь унікально своєму, і ніхто краще цього не зробить. Це дуже важливо. Чи буде ціна? Ну, можливо, вона буде. Ціна успіху, звичайно, є якась. Але призи варті тієї ціни. Вони варті. Безліч дипломів, сертифікатів, різних там нагород дуже часто вивішуються в кабінетах. І особливо в комерційних структурах ми можемо це все побачити. Чи говорить це про те, що людина таки отримала свій розвиток, що вона пройшла якісь ступені? Ну, фенічки, це зветься все. Аж нічого вони не означають. Да, можна мати диплом будь-якої академії і не бути фахівцем по серцю, да, по душі, не бути ним. Можна не мати, можливо, якогось там диплома, да, специфічного, да, в тому чи іному напрямку, але можна бути наскільки матьорем у якійсь сфері, що дипломовані будуть програвати тобі. Да? Тут постає питання, хто кращий хірург, той, який щодня біля стола операційного, чи той, хто професор в сфері хірургії, у нього 300 там, регалій, да, якихось научних ступенів. Дуже часто простий хірург, який робить сотні там, операцій на місяць, він якісніший, ніж людина, у якої є багато регалій. Ну, це звичайно, є дуже мудрі. То наука, а це практика. Тобто ми порівнюємо, да, різні сфери. Да, так ось, диплом – це просто інформація про те, що десь людина щось була, закінчила, да, її вручили інколи. Це просто людина прослухала, там, чи слухала, чи не слухала. Це ні про що не означає, аж ні про що. Досвід людини, да, якість її роботи – це все познається конкретно в її діях і в результаті від цих дій.
Оце ось ознака. Людина – творець свого щастя, і ви сьогодні вже про це говорили, так чи інакше, але ми пригадували вже це. Чому тоді одні успішні, у них все вдається, а інші намагаються і можуть все життя йти до своєї мети, але так нічого і не вийде. Так, я хочу запитати, хто ті, хто успішні? Дуже часто ми думаємо, о, той успішний, да, він поїхав, там модна машина, в нього там часи за 20 тисяч доларів, він успішний. Це ця людина так думає про ту. А якщо у нього запитання, скаже, я успішний, я взагалі не успішний. Міністр успішний, можливо, да? чи хтось там світовий там, чемпіон в області там, боксу, чи ще якийсь там видах спорту. Ми нав'язуємо свій стереотип, да, і вішаємо на нього цей ярличок, що він успішний. Не факт. Якщо провести якесь тестування, да, зробити виміри індексу щастя, да, то ми можемо зрозуміти, що там, де ми думаємо, що він дуже успішний, ні, там буде геть інша цифра на виході. Ну, знаєте, так часто кажуть, що не дивіться на людину і не складайте свого враження, своїх думок, тому що насправді може бути все інакше. Ну, і ніхто ж не знає, що довелося зробити тій людині, щоб отримати те, що в неї є. Чи успішна та мама, яка 10, 15, 20 років не могла завагітніти, да, з будь-яких причин? А потім завагітніла там перший раз 5 років. Я думаю, вона щаслива, мабуть. Не знаю, успішна чи ні, вона щаслива. Якщо вона змогла, вона виносила і вона народила в свої 45 чи 50, і це вперше. Вона успішна як мати. Да, чи вона успішна в іншій сфері? Давайте поговоримо про іншу сферу і вирішимо, чи вона там успішна. Тому що, ну, можна говорити про призначення. Чи призначення людини впливає якось на цей успіх? Чи успіх впливає на призначення і самореалізацію? Да? І люди думають, що призначення – це щось конкретне. Да? От смисл життя, зміст життя. Да? А це таке дуже поліформатне явище, яке одним реченням не вибудовується. Тому що це призначення, як для жінки, це не тільки соціальний напрямок, а це і функція мами, і функція дружини. І чи це все входить в її призначення? Так, да, входить. Це складові. Тому, ну, успіх – це не кількість грошей і не пост. Вже зараз побачили це все, так, почули і розклали по поличках. Можна сказати, що так, усі складові. І тепер хочеться, щоб кожна людина зрозуміла, що їй треба в цьому світі, на що треба орієнтуватися і які для себе особисто зробити висновки, аби справді не ілюзорні були поняття, а щоб дійсні поняття були такі, як вам потрібно в житті? Ну, у карантину є дуже світла сторона, який був. Це можливість, коли все зупинилось на паузу, да, почути себе. Почути себе. Тому що криза все підняв, ця криза все підняла на поверхню. Насправді, багато людей перебували вже в кризі. В кризі особистості, в кризі в стосунках якихось, да, у відносинах, в професійних кризах. А цей весь карантин, він підняв усе це. І багато людей, вони переосмислили зміст. Хто я? Де я? Чому я? Що я роблю в цьому світі? Да? Саме зараз? І куди далі? Тому що світ дуже швидко змінюється, і багато людей не готові до тих дуже швидких змін у світі. Багато людей реально втратять роботу. Але чи можуть вони робити щось інше? Чи можуть вони дуже миттєво перелаштувати, перебудувати себе на нові якісь напрямки? Да? Це все серйозні речі, тому що людина хоче стабільності. Ми всі хочемо стабільності. І ми вважаємо, що стабільність є складовою щастя, як такого. Ні, у житті немає ніякої стабільності. Його неможливо аж ніяк пропланувати. Це смішно. Да? Це не означає, що нічого не треба робити. Звичайно, ми йдемо. Да? І треба чесно собі сказати, чого я хочу. Якщо це сім'я, яку я хочу сім'ю? Як повинно бути в моєму царстві? Це не повинно бути так, як в цьому королівстві чи в тому. Це моє, і я його вибудовую. Що для мене цінності, да, стосовно сім'ї? Якщо це професійні речі, що для мене самореалізація? Коли людина чесна сама з собою, чого вона хоче, як вона бачить, да, немає в цьому лукавства, тоді є розуміння, куди йти. Якщо людина сама собі чесно все це не визнає в собі, вона буде в тумані. Вона просто буде в тумані, і це буде ні про що. Пане Володимире, я вам дуже дякую. Насправді, такі цінні речі сьогодні ми почули. І я так сподіваюся, кожен з нас подумає, а чи там я, де
можу бути? Чи там, де мені цього хочеться? Чи я займаю своє місце в цьому житті? Чи я роблю те, що мені хотілося б, так, у цьому житті? Чи в мене та родина, з якою хочеться мені жити все своє життя? І взагалі, що я можу змінити? От найголовніше. Для того, щоб бути щасливим. Дуже дякую. Володимир Цвелих, тренер особистісного розвитку, сьогодні був в нашій студії. Сподіваюся побачити вас ще у нас і з іншими темами, тому що насправді тренер – це дуже добре, коли людина буду знає, як вести, поводити себе і за які ниточки потрібно смикати для того, щоб все було добре. А ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.